24 октября русини споминали Дмитрія Маркова, то руський діятель на Галичині. А яка роль цього чоловіка в історії русинов? Удивительний сісь Дмитрій Андрійович Марков. Його історики іменують общественний політичний діятель Галичини, публіцист, юрист, адвокат, один із послідніх руководителів руського движення на Галичині. Інтересно, що він ізучав право Інсбрукове. Тоді русини, як галицькі русини, так і подкарпатські русини, свободно їздили по Європі, закінчували європейські університети. І тому, коли розвалилася Австро-Венгрія, то в цьому відношенні було погано. Бо ми тоді втратили доступ до європейських інститутів, університетів. Так от, ізучає право Інсбрукове, він довгий час робив адвокатом у Грац, це теперішня Австрія, у Вені, Новому Санчу, теперішня Польща. І от інтересно, в Золочеві і у Львові. Так от він настільки був авторитетний, його ізбрали як депутата у австрійський парламент від Руської народної партії. Ну, про це мало говорять, але нам інтересно, важливо друге, що він настільки був авторитетний на Галичині, що Євгеній Петрушевич, який пізніше буде призначений президентом так називаємої ЗУНР, Західноукраїнської Народної Республіки, така, котра повита повними міфами, що іменно сесь Дмитрій Марков був більш авторитетний, ніж той чоловік. Були попитки в Києві создати, об'єднатися з УНР, хоча само об'єднання теж обкрито міфами, там нікому було об'єднатися, бо партії і власті мінялися там, як гриби в лісі. А важливо нам розуміти, що Галичина має славну історію руську. І послідня руська земля, це Галицька, котра держала православ'я до самих послідніх часів з його знаменитим Манявським скитом. Уже унія була в Ужгороді, унія вже була в Бресті, а Львів не давався. Чому тепер наоборот це стало, що так не люблять православних на тому місці, а в Золочеві, де служив Дмитрій Марков, недавно по телевізору бачили ми, як в'єдно об'єдналися католики із уніатами та із спецюшниками, і прийшли священники туди, на камеру угрожали священникові, ламали ограду ночі, хлопчики в масках, і заявили, канонічне православ'я в Золочеві не буде. То, що вони порушують Конституцію, откуда їм знати за Конституцію? Ну, що вони розуміють, коли в них ненависть така до релігії? А я собі споминав, що якщо б тепер жив Дмитрій Марков, він би в Золочі многих науків навчив, що таке історія, що таке права людини, що таке свобода вибору релігії. Тому що так важливо нам знати історію і пам'ятати, що слово «руський» – це наше історичне, і вести з ним боротьбу, по крайній мірі, низько.